Сьогодні у нас на тесті інтригуюча Mazda CX-5. Чому інтригуюча? Тому що під капотом ховається технологічний дизель. Наскільки вигідна ця модифікація, зараз будемо з'ясовувати. Неможливо байдуже дивитися на сучасний кододизайн всього модельного ряду Mazda. Відповідно розбурхує кров своїм зовнішнім виглядом і кросовер Mazda CX-5. Ось яка вона душа в русі, вся в м'язистих формах і плавних лініях кузова, що передає відчуття живої енергії. На мій взгляд, этот хищний екстер'єр підчеркує азартний характер машини. Так і є. Динаміка Mazda CX-5 точно відповідає стрімкому зовнішньому вигляду. Під капотом стоїть дизельний двигун з системою Twin Turbo, об'ємом 2,2 літри, однією з особливостей якого є тиха та рівна робота. До речі, наряду з економічними бензиновими версіями Mazda CX-5, які вже добре знайомі нашим автомобілістам, кросовер з дизельним агрегатом зараз є найсвіжішою новинкою на ринку, яка стала доступна українським покупцям тільки у квітні поточного року. 175-сильний дизель створено за технологією SkyActiv D. Це справжній революційний прорив від Mazda. Завдяки рекордно низькому степеню стиснення для дизельних моторів 14:1, інженери домоглися більш ефективного згоряння паливно-повітряної суміші. Подвійний турбонагнітач зі змінною геометрією дозволив поліпшити тягу на низьких та середніх обертах, повністю позбувшись турбоями. І ще одна перевага. Двигун має найвищий максимальний крутний момент у своєму сегменті. Тільки уявіть собі 420 ньютон-метрів при 2000 обертів. Уверенный подход появляется с 2000 оборотов. Если педаль газа не бросать, то мотор легко крутится аж до 5000. При этом автомат не спешит переключаться вверх, чтобы не лишать водителя удовольствия от ускорения. Турбодизель в парі з шестиступеневим автоматом розганяє кросовер до сотні за 9,4 секунди. Можливо, ця цифра звучить не вражаюче, але відчуття від прискорення чудові. Сообразительный автомат незаметно переключается. В ручном же режиме коробка не проявляет самостоятельности и фиксирует выбранную передачу. Налаштована коробка з явним ухилом на економію палива, як втім саме в економічності полягає вся ідеологія Mazda CX-5. Заявлена витрата трохи більше 5 літрів солярки на 100 кілометрів пробігу по трасі. Как ни крути, но передвигаться сейчас на солярке выгодно, особенно если стоит тебе такое передвижение от 6 до 8 литров в городе. Секрет такої маленької витрати полягає в тому, що інженери знизили вагу деталей двигуна. Також стали меншими втрати на тертя, а внаслідок цього збільшився крутний момент. І при цьому знизилася витрата палива. Ще одна розумна система в автомобілі під назвою iStop також покликана знизити витрату палива. Саме вона самостійно глушить двигун при кожній зупинці. Система iStop працює ненавязчиво. Мотор мгновенно заводиться і такий запуск совершенно не раздражает вибрациями. Якщо не вдаватися в технічні подробиці, то технологія SkyActiv включає в себе не тільки унікальний двигун і трансмісію, а й полегшене шасі. Геометрія тяг підвіски оптимізована для отримання легкої лінійної реакції при керуванні. На високих швидкостях машина має хорошу курсову стійкість. Їздовий комфорт здесь преміального уровня. Хоть крупні, хоть мелкі неровності, підвіска отрабатує незаметно для сидящих в салоні. Mazda CX-5 охоче слухається керма і, незважаючи на високий центр ваги, зовсім не криниться в поворотах. До речі, автомобіль має всі 4 привідних колеса. Не надо CX-5 воспринимати як настоящий внедорожник. Система повного приводу здесь, скорее всего, предназначена для безопасної і уверенної їзди, чим для покорення неизведаних троп. Окремо варто згадати, що форма кузова відмінно порається з аеродинамічними завихреннями. В ливень боковые зеркала остаются чистыми. Вот такой мы заметили важный нюанс. Хотя существенно помогает система слежения за слепыми зонами, которая имеет еще звуковой сигнал. До речі, Mazda CX-5 багато оснащена. Система стеження за сліпими зонами, камера заднього виду, роздільний клімат, електропривод та підігрів сидінь, датчик дощу і світла, безключовий запуск, круїз-контроль та багато інших благ автомобільної сучасності, якими ми користувались у найбагатших комплектаціях преміум. Також японський кросовер пропонується в комплектації Touring, яка скромніша за цю всього лише на декілька опцій.
Все хорошо видно и удобно сидеть. Очень хорошо, что нижнюю подушку можно опустить, и мои короткие ноги не будут затекать. Організація водійських зон у всьому ергономічна. На центральній консолі розташований сенсорний дисплей, який відображає дані розважальної системи автомобіля. Але головною особливістю салону є атмосфера люксового комфорту. Лично мене в Mazda CX-5 підкупає качество матеріалів отделки салону. Ну повсюду здесь м'яка кожа і пластик, що все время хочеться что-нибудь потрогать. Салон автомобіля радує своїм простором. Mazda CX-5 має найбільший у класі простір для ніг задніх пасажирів. А корисний об'єм багажного відсіку становить 500 літрів, який можна збільшити до значних розмірів за рахунок легкої трансформації салону. Якщо треба буде взяти з собою лижі, для цього не прийдеться розкладувати задній ряд сидінь. В такому варіанті місце ще залишиться для двоїх ззаду. Також в салоні цілком вистачає різних відсіків для збереження дрібних речей, що говорить про продуману практичність CX-5. Покупая Mazda CX-5, ви приобретаєте абсолютний комфорт в передвиженні, за який кожен день придеться совсем немного платить, я в смысле расходов на солярку. При этом нельзя забывать, что это функциональный автомобиль, который гребет всеми четырьмя колесами. Ну вот, это лично мое мнение о Mazda CX-5.